Ірина Михайлівна, ГЗІ. Пані Ірина мешкає у будинку, що на Першотравневій набережні, близько 18 років. Зізнається, квартплату сплачує сумлінно щомісяця. Але прозорістю і якістю діяльності обслуговуючої організації не задоволена. У підвалі постійно вода, паскудство, під'їзди не убиралися. Нічого, ми убирали лише своїми силами. Платимо гроші. А за що ми платимо? Ми дійсно не знаємо за що. На жахливі умови і стан будинку нарікають і інші мешканці. Пані Габріела запевняє, що за 20 років підвалу їхній будівлі жодного разу не чистили. Після паводку ситуація тільки погіршилася. Запах, вонь дуже сильна була. Вонь ми взагалі двері відкривали, щоб круглосуточно були відкриті двері. Дуже сильна вонь була, сирость, особливо перші етажі. Після всіх поневірянь велика кількість власників квартир цієї багатоповерхівки вирішили створити ОСББ. Кажуть, що так вони можуть контролювати використання коштів, які щомісяця сплачують. І додають, що ОСББ дозволяє вільно обирати, що і як робити для забезпечення належного утримання їх будинку. Ми починали свою діяльність з своїми сусідами, з того, що привели в порядок просто свій під'їзд. Ми вирішили, що нам настав шлях, треба буде об'єднуватись і робити все власними силами, в тому числі приводити порядок. Наразі жителі багатоповерхівки вже створили ініціативну групу. Остаточне формування ОСББ ще попереду, але вже на цьому етапі зроблено надзвичайно багато. Сьогодні робимо санітарну очистку підвального приміщення. Далі будемо робити ремонт каналізаційно-водопровідної мережі, тому що будинку вже 60 років, він 69-го року, 60 років, і він, звичайно, вимагає за таку багатолітню історію вже робити капітальний ремонт і цих мереж, в тому числі, можливо, і внутрішніх. Даний будинок є закладений на капремонт даху, він стоїть в запланованому бюджеті на цей рік. Це в першу чергу зробилося тому, що будинок аварійний, тут колись був взрив будинку, але саме першочергово це зробилося тому, що йде сприяння для того, щоб створювалося ОСББ. Створення ОСББ у вищезгаданому будинку підтримують не всі мешканці. Як нас сказав один жилець, що черв'яки до третього етажа не доповзуть. Ну, якщо дом рухне, то доповзуть. Ну, є, звісно, мешканці, які не зовсім розуміють, що таке ОСББ. ОСББ – це об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, яке всі свої питання вирішує загальними зборами. Тут не вирішує одна людина. Більшість мешканців за те, щоб створити ОСББ, щоб щось робити, щоб привести свій будинок в порядок. Жителі багатоповерхівки розповіли нам, що саме усвідомлення себе господарем дає їм силу утримувати будинок в доброму стані. А також додають, що вважають свій будинок величезною інвестицією, яку необхідно зберегти для своїх дітей та онуків.